На Житомирщині завершується підготовка курсантів-випускників військової академії міста Одеса. Протягом 3 тижнів майже півсотні майбутніх офіцерів-десантників та морських піхотинців підвищували рівень з тактичної, вогневої, фізичної підготовки та курсу бойового виживання. В ході цих 3-тижневих зборів курсанти навчаються та виконують нормативи з основних предметів навчання. Майже половина цьогорічних курсантів-випускників – учасники бойових дій. Ці хлопці ще в 2014-му встигли повоювати солдатами і сержантами, а згодом вирішили стати офіцерами. У 2014 році приймав участь у антитерористичній операції. 22 липня 2014 року отримав поранення міновибухове і після цього вирішив стати офіцером і вступити до військової академії міста Одеса. Курсанти кажуть, що попри серйозну підготовку, в академії на цих зборах встигли дізнатися чимало нового. Дуже багато чого для себе почерпнув, дуже багато взяв для себе знань. Проводили заняття по виживаємості, проводили заняття з тактичної підготовки, також були заняття з вогневої підготовки. Вже за кілька місяців ці молоді офіцери керуватимуть бойовими підрозділами орієнтир номер 5, додатковий сектор обстрілу нашої держави. Олександр Райковський, Мар'ян Маркевич, військове телебачення.